У Львові презентували унікальний альбом «Західне Поділля», створений на основі приватної колекції мисткині та дослідниці української спадщини Роксоляни Шемчук. Видання відкриває серію книг, присвячених автентичному українському строю різних регіонів. Під час презентації авторка розповіла про ідею проєкту та пояснила, чому саме Західне Поділля стало першим кроком у цій масштабній роботі. Насправді ми нараз відфотографовували аж 4 регіони, а впала вибір на Західне Поділля, мабуть, тому що Тернопіль біля нас дуже близько, Тернопільщина, серце Західного Поділля. Дуже є відомою для людей борщівська, зокрема, сорочка. Я журюся завжди за Заліщицьку і за Бучацьку, яка не до кінця розкрита, і треба поряд з борщівською відкривати інші райони Західного Поділля. Ну і також ми трошки притримали вихід Покуття, тому що нещодавно Національний музей видав розкішну книгу. Насправді це все так, цілий ряд факторів призвів до того, щоб першим було Західне Поділля. Але насправді це не має значення, буде перша, друга буде не менш достойна. Другу я привідкрию завісу, у нас буде друга Буковина, бо також давно книжок по Буковині не виходило, а потім будуть і решта регіонів. У виданні зібрані не лише світлини старовинних сорочок, а й історії, які допомагають глибше зрозуміти традиції українських регіонів. Авторка наголошує, що її головна мета – повернути українцям справжню автентичну красу, яку десятиліттями витісняли з нашої культури. Моя така ідея, я давно захворіла українською справжньою красою, автентичною красою. І взагалі ідея цих видань, ідея мого сайту, та й взагалі, напевно, ідея мого життя, щоб світ побачив українську красу, справжню українську красу. Не вишиті якісь там бутафорські речі, які дуже часто нам пропонують вже китайці. Нічого немає проти китайців, але хай вони своє вишивають. Але насправді в нас велика біда, бо цей складний період у нашій історії, він викорчував з українців оце відчуття справжнього українського. І тому українцям треба відкрити українське. Зараз світ знає нашу звитягу, нашу відвагу. Ми боремося і стоїмо стіною на захисту усіх сил добра, усіх в світі. Але я переконана, що після нашої перемоги світ ще здивується не тільки нашій сьогоднішній звитязі, а й нашій красі, справжній нашій красі. Одним із перших альбом змогли оцінити колекціонери та пооцінювачі української вишивки. Особливу увагу вони звернули на якість світлин, адже завдяки деталізації можна роздивитися найдрібніші елементи орнаментів. Це робить видання не лише мистецьким альбомом, а й цінним джерелом для дослідників і майстрів, які відтворюють старовинні сорочки. Як вже казали колекціонери, вражає чіткість фотографій і те, що дійсно можна десь доколупатися до того, який там візерунок, і змогти його відтворити. Оце, напевно, цінне, що це все можна побачити і вже так майже доторкнутися до сорочок. Для багатьох гостей презентації ця книга стала ще й особистою історією. Вона об'єднала тих, хто досліджує, колекціонує та відтворює українське традиційне вбрання. Тому такі видання допомагають зберігати культурну спадщину та роблять її ближчою для сучасного покоління. Цікаві і борщівські сорочки, я теж маю в своїй колекції сорочку. І мені цікаво, що тут попалася та сорочка, яка зараз на мені. Власне, з цього і почалося таке маленьке відтворення сорочок. Воно не планувалося, але колись випадково побачила цю сорочку в одному з журналів, ще тоді були журнали, і, власне, якраз, щоб побачити, чи я хочу цю сорочку, я ходила в галерею пані Роксоляни, і вона ще тоді особисто показувала її. Можна було детально розглянути. Це ще був далекий 18-й рік, і от, власне, дуже цінно, що тепер воно переросло в таку масову, вже більше масову культуру і настільки популяризоване.